Криворізький ЦНАП «Віза» продовжує свою роботу в умовах воєнного стану. Окрім традиційних сервісів, у центрі впроваджують і надають нові життєво необхідні послуги. Один з таких сервісів – прийом заяв криворізців за програмою «Прихисток». Ті містяни, які мають власні квадратні метри та безкоштовно зголосились допомогти переселенцям із проживанням, можуть отримати компенсацію витрат на комірне від держави. Так, зокрема, Лілія Леонідівна прийняла у себе в помешканні двох переселенок, які приїхали до Кривого Рогу зі Снігурівки Миколаївської області. Місто гостинно прийняло своїх нових мешканців, а оформлення заяви на отримання компенсації зручне та не займає багато часу. Дівчата приїхали, це рідні сестри мого чоловіка, 80 і 82 роки в Снігирівці були, в окупації просиділи в підвалі, потім якось вивезли їх сюди, і все, у мене живуть, зареєструвались, кстати, стільки сліз пролили, вони їх дуже зворушило, ну, відношення до біженців тут, в Кривому Розі. От і ми собі сходили там, і в Народний дім, взагалі, дівчата не ожидали. Люди, які мають бажання допомогти біженцям, а саме надати їм безкоштовне власне житло, повинні зареєструвати приміщення на сайті «Прихисток», після чого звернутися до ЦНАПу. При подачі заяви по програмі «Прихисток» власнику житла необхідно надати оригінал документа, що посвідчує особу та право власності на житлове приміщення, в якому розміщуються внутрішньо переміщені особи. Крім того, до 5-го числа кожного календарного місяця власник обов'язково подає знову заяву, якщо він продовжує надавати житло для ВПО. Її можна принести особисто або надіслати в електронному вигляді. Наразі подати заяву можна у головному офісі ЦНАПу «Віза». Проте, враховуючи затребуваність сервісу «Прихисток», яка дедалі росте, у профільному міському департаменті запропонували розширити мережу місць, де можна подати відповідну заяву. У травні місяці було дуже багато людей з питання на отримання компенсації, тому підготовлені пропозиції на розгляд виконкому міської ради вже у цьому місяці. Сподіваємося, що ці пропозиції будуть затверджені, відповідне рішення прийнято, і мережа точок для звернення за компенсацією буде значно розширена, щоб люди не їхали тільки в головний офіс центру «Віза» на Молодіжній 1, а змогли звернутися і в територіальні підрозділи центру «Віза». Аби на власні очі пересвідчитись у високому рівні послуг, що надаються у ЦНАПі «Віза», до нього завітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Государство прийняло рішення о компенсації затрат, которые понесли люди. И здесь у нас оформляются все необходимые документы для поддержки тех людей, которые сделали доброе дело, которые имеют широкую душу, чтобы помочь им в возврате денег за коммунальные услуги, за то, что они приютили жителей других регіонів України. Зазначимо, що за програмою «Прихисток» розмір компенсації витрат на комунальні послуги становить 14 гривень 77 копійок на одну особу на добу, тобто 450 гривень на місяць на кожну прийняту особу. За весь час дії цієї програми до Криворізького ЦНАПу «Віза» із заявами вже звернулося більше 7,5 сотень містян. Кузьма Шишкін, Владислав Шульга, Перший міський.